Всім привіт! Сьогодні отримав чайник Хьольмер виробництва Китай німецького дизайну. Зараз залив чайник 1,5 літри по максимуму і будемо дивитися, наскільки швидко він закипить. Ставимо таймер, включаємо, запускаємо таймер. Чайник відсвічується яскраво синім кольором. Хьольмер – нічого крім магії, електричний чайник. На 20-й секунді почав потихеньку набирати температуру. Хвилина пройшла. Чайник набирає температуру. Зараз чайник налита максимальна кількість води. 1,8 літра. Минуло 2 хвилини. Три хвилини пройшло, чайник кипить. Набирає температуру ще більше, починає закипати. Чотири хвилини з минулого часу.
Минула 5 хвилина. Бульбашки піднімаються чим раз сильніше. Чайник продовжує закипати. Шість хвилин минуло. Чайник ще не виключився. Сім хвилин 14 секунд. Вісім хвилин чайник закипає. Зараз, мабуть, відключиться. Дев'ять хвилин чайник закипів і вимкнувся. Нагадую, ми сьогодні тестували чайник Хьольмер. Нічого крім магії. 9 хвилин. Час закипання повного максимального рівня 1,8 літра. Всім дякую за увагу, гарного всім ранку і запашної кави.